Розпочнемо, мабуть, з оперативної обстановки. Як минула ніч, як зараз на напрямку справи? Я так розумію, що на відміну від сходу, то на півдні рашисти якоїсь особливої активності не проявляють, ну, якщо, звичайно, мова не йде про обстріли. Напружена остання доба, вкрай напружена, і локальні йдуть бойові зіткнення, рашисти обстрілюють наші позиції. Вчора, зокрема, ми були, виконували завдання в одній з громад, яка перебуває на лінії зіткнення. Там просто адські прильоти, в тому числі з авіації. Росіяни керованими авіабомбами обстрілюють позиції, підконтрольні українським захисникам, з мінометів, з самоходок. Обстрілюють, якби, зокрема, от там є в нас, наприклад, Оріхівська громада, її обстрілюють російські підрозділи, які приїхали сюди з Чечні і з Північної Осетії. Це артилерійські, мотострілецькі підрозділи. Якби, ну, наші їм теж дають відповідь доволі таки грамотно. Є там певні успіхи на певних ділянках фронту, але я ж кажу, що ситуація напружена. Крайні десь три доби така дуже серйозна і напружена, і якби, ну, так, вогневі контакти, бойові зіткнення не припиняються. Загалом, якщо теж говорити про те, що там відбувається зараз, то оцей відхід, про який пані Наталя говорила, це що? Вони зараз переміщуються, вони готуються до оборони, чи з чим це пов'язано? Ну, на Запорізькому напрямку, на тих ділянках, де стоять хлопці з Легіону Свободи, якщо рухи певні росіяни відбуваються, то це хіба що з тактичних міркувань, такого щось стратегічного ми не бачимо. Тим паче, там же ж теж не бовдори сидять у них на командних посадах, вони можуть різноманітні робити переміщення військ з різноманітною метою. Ми це вже і в вашому ефірі обговорювали, в тому числі іноді рухають свої підрозділи з метою перевірки місцевого населення і місцевої обстановки, тому що вони, виходячи з тих чи інших точок або населених пунктів, потім перевіряють, хто починає проявляти свою позицію або, скажімо так, співпрацювати з українськими силами безпеки і оборони. Тому, ну, це, ну, скажімо так, їхні далекоглядні плани нам поки що невідомі в цьому плані, а такі тактичні рухи вони можуть з різною, абсолютно різною метою проводити. Ну, так, звичайно, що тут про те, що вони кудись тікають, поки що не йдеться. Тим часом окупанти перекидають на Запоріжжя навпаки живу силу, про це сповіщає мер Мелітополя Іван Федоров. Рашисти продовжують мілітаризацію тимчасово окупованої частини Запорізької області. І, за словами Федорова, тимчасово окуповану Кирилівку заїжджають бійці терористичної організації ПВК «Вагнера». До Токмака прибули чоловіки кавказької національності. Крім того, відомо, що рашисти виселили переселенців із гуртожитку у Мелітополі, аби розмістити там своїх вояк. Про ось такі зараз переміщення йдеться, тобто навпаки зараз вони посилюють там свою присутність. Ну, я би не сказав, що вони посилюють. Це більше йде заміна тих солдат російських, які наші побратими повибивали, зробили 300-ми, 200-ми. У них дуже суттєві втрати і просто їм треба заміна, тому вони просто підвозять нове підкріплення. Якби, і тут, я ж кажу, тут котики немає, з яких російських там країв і областей, і республік, різноманітні підрозділи і різного типу призначення, і військовий спецназ, і артилерія, і бригади реактивної, підрозділи реактивної на артилерії. Тому я ж кажу, що тут вони доволі активно насичують живою силою, тому що вони тут, ну, якби, для захисту своїх позицій, все ж таки вони готуються до нашого контрнаступу, можливого на території Запорізької області. Якби, це навіть чутно з тих перехоплень, які ми маємо можливість відслідковувати, що все-таки вони дуже сильно бояться контрнаступу українських захисників.
Так, і правильно роблять. Бо от, наприклад, на вербну неділю верба била якраз у Токмаку достатньо так серйозно, і повідомляється про те, що по місцях скупчення окупантів був один із прильотів, загалом про 6 вибухів. Повідомлялося це знову ж таки від мера Мелітополя Івана Федорова інформація. Ну, загалом, якщо говорити про Токмак, наскільки також це є важливим для рашистів це місце є, наскільки зараз ця бавовна може вплинути на перебіг подій? Ну, Токмак, по-перше, там є потужності військові, військова інфраструктура, і з Токмаку ж неодноразово росіяни далекобійними ракетами обстрілювали території підконтрольні Україні. Крім того, там є певні логістичні можливості, які вони активно використовують. Ну і також треба ж зважати на те, що Токмак – це один з великих населених пунктів, відносно великих, який росіяни змогли окупувати під час наступу на території Запорізької області. І плюс до того ж, вважайте, що в Токмаку є зрадники з числа колишніх високопоставлених військовослужбовців, які допомагали заводити сюди російські війська і здавали їм українських патріотів, ветеранів російсько-української війни, і показували навіть різні там козі, пастуші тропи, якими потенційно могли виходити з окупованих територій українців. А так, але при цьому теж знову ж таки повідомляється про те, що вони при цьому достатньо серйозно зараз готуються саме до оборони. Я так розумію, якихось наступальних дій від них зараз не треба чекати. Там навіть якийсь Міноборони казало про те, що вони якийсь там дуже великий окоп вирили там ледь не навколо всього Мелітополя. Отже, чи ну зараз вони, я так розумію, ну, вже розуміють свій стан справ і фактично до незворотнього і готуються. Ні, ну вирили окоп, нам на краще, ми будемо туди скидати трупаки їхніх вояків, яких повибиваємо під час нашого наступу. Те, що вони там його вирили 70 кілометрів, ну росіян же ж гігантоманія, це ж якби ну їхнє все. Вони ж там то цар колокол, то цар пушка, то цар окоп. Це якби ну абсолютно ні на що так глобально не впливає. Вони, окрім окопів, багато фортифікаційних і інженерних споруд, і мінних полів, і мінно-загороджувальних різних там об'єктів понастворювали, і зуби дракона. Я ж кажу, що тому вони ну і чергово підтверджую і повторюю, що інженерними роботами у них керують доволі такі грамотні офіцери, офіцери з бойовим досвідом. І це одразу видно, і не треба недооцінювати ворога. Вони навчаються, вони враховують свої помилки, вони вивчають досвід. І я ж кажу, що вони, в принципі, доволі таки грамотно побудували свою оборону. Тому будь-які заходи, які будемо ми вживати під час звільнення території, треба все ретельно прораховувати ну, якби брати до уваги, тому що тут нам протистоїть дуже серйозний противник. Серйозний, підлий, підступний противник, але в першу чергу це серйозний противник. Так, ну що ж, бачимо, яка зараз ситуація. Пане Костянтине, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися, за те, що от з перших рук фактично маємо можливість ми зараз цю всю інформацію дізнаватися. Вам, вашим побратимам, величезна подяка за все, що ви робите. Повертайтеся із перемогою. До наступних зустрічей в нашому ефірі. Костянтин Денисов з Легіону Свободи, нагадаю, до нас долучився.